Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини на Суспільному. Спочатку коротко про головне. Міру запобіжного заходу обрали 20-річному тернополянину, якого підозрюють у вбивстві 33-річного чоловіка 31 липня на вулиці Збараській. Акцію протесту влаштували тернополяни на вулиці Миколинецька, бо, за їх словами, підприємство «Піноборд», яке там знаходиться, викидає у повітря відходи. З квітня місяця жителі, які тут ближче знаходяться до ватри, відчули погане самопочуття. Ми впевнені, що це від цього заводу. Лемки із семи держав у Монастириськах розповіли, як розвивають лемківську культуру у їхніх країнах. Зустріч відбулася у перший день міжнародного фестивалю «Дзвони Лемківщини». В нас в Канаді ми переводимо такі події. На початку року ми маємо маланку. Наступною подією – це наша спільна кутя, пішла шват. Ми збираємося разом і співаємо колади. А тепер про це та інше детальніше. У Тернополі біля підприємства, яке виробляє сендвіч-панелі, понад 30 жителів вулиці Миколинецька провели акцію протесту. За словами тернополянки Галини Денис, це підприємство викидає у повітря відходи, що впливають на стан здоров'я людей, які живуть поряд. Галина Денис каже, це триває п'ятий місяць. Технолог підприємства «Піноборд» Сергій Сушицький повідомив, що виробництво не продукує шкідливих відходів. Сьогодні на вимогу громадськості на підприємстві побували представники спеціальної комісії, створеної при міській раді. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Знаходимося на вулиці Миколинецькій у Тернополі, поруч з підприємством, яке займається виробництвом сендвіч-панелей. Сьогодні тут зібралися люди, які проживають у мікрорайоні, прилеглому до цього підприємства. Ми нарахували тут понад 30 осіб. Проблема в тому, що орієнтовно з квітня місяця жителі, які тут ближче знаходяться до ватри, відчули погане самопочуття. Ми впевнені, що це від цього заводу. Тут на заводі «Піноборд» почали виготовляти сендвіч-панелі. Йде дуже великий викид, все йде в атмосферу. Люди не мають чим дихати. Ми відчуваємо запах пінопласту. Пінопласт кругом. Через кожну хвилину і 30 секунд в них йде хлопок. От зараз тільки ми відчуваємо, що хлопки припинилися буквально перед вашим приїздом. Викиди ці дуже шкідливі. Людей почали масово загострюватися серцево-судинні захворювання. Почали скакати артеріальні тиски, кашлі, особливо сухий кашель, безперервно. Люди не можуть ні з чим його пов'язати. Раніше такого не було. І багато людей приходять навіть до нас тут в диспансер, звертаються з такими скаргами. Спочатку думали, яка алергія, полікується людина, чуть попустить, через кілька днів все починає навертатися. Ми хочемо знати, чого це перше, чим запускати таке підприємство, чого не було погоджено з людьми, які би заслухали його і дали на це добро, яке воно буде діяти на екологію. До місця протесту прибула спеціальна комісія, яку створили при Тернопільській міській раді. До її складу увійшли представники муніципальної інспекції, Держпродспоживслужби, обласного лабораторного центру, управління економіки міської ради та національної поліції. Разом з членами комісії люди йдуть до головного входу на підприємство. За 20 хвилин до людей вийшов технолог підприємства Сергій Сушицький. Він пояснив, що виробництво не продукує шкідливих відходів. По поводу цих вихлопів, що ви кажете, це не є гази, це є повітря. Працюють компресора, в бочці всередині стоять фільтра, вони закриті. Іде обдув фільтра, працює компресор, просто йде зжати повітря, це ніякі не гази. На вимогу учасників акції протесту голову та двох членів комісії, представників Держпродспоживслужби та обласного лабораторного центру впускають на територію підприємства. Нам заходити на підприємство не дозволяють.
Я з цим зовсім не згідна, тому що першіння в горлі залишилися, і навіть ми отут стояли на даній території, і ми чули, як неприємний, різкий, пекучий запах поширювався на даній території. Тому я впевнена, що воно не є таким безпечним. З підприємства представники комісії повернулися майже через годину. Члени комісії обстежили вказане підприємство. Відповідно, для того, щоб говорити про щось конкретне, необхідно зробити відповідні лабораторні дослідження, заміри шумового навантаження, необхідно те, щоб надало нам підприємство відповідні погоджені документи, для того, щоб ми знали, що саме необхідно міряти, які викиди. Тоді після проведення лабораторних досліджень можна буде говорити, чи є порушення. До місяця часу. До місяця більше не дамо. О, і нехай вони приймають якісь міри. Ми вже маємо тут очисні, ми вже маємо тут диспансер, ми вже маємо досить. Ми будемо збирати людей і будемо перекривати трасу на Чернівці, бо якщо нас не прислухаються. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Представник ініціативної групи «Любов Гнопко» написала заяву від імені мешканців на проведення перевірки підприємства до управління Держекоінспекції Тернопільської області. Керівник цієї установи Едуард Ференс розповів, що цю заяву із супровідними документами відіслали до центрального офісу в Києві. Звідти їх перенаправлять до Міністерства природи України, яке має дати погодження на проведення такої перевірки. У ці хвилини суддя Тернопільського міськрайонного суду Лілія Делікатна обирає міру запобіжного заходу Валентину Шаповалу, якого підозрюють у вбивстві чоловіка на вулиці Збараській 31 липня. Розпочалося засідання о 17:45. Прокурор Святослав Бемев'ят подав клопотання про обрання міри запобіжного заходу 60 діб тримання під вартою без застави. Слідчий Назар Туркот підтримав його. Захисник Іван Кондрацький заперечив і попросив для підозрюваного цілодобове тримання під домашнім арештом із використанням електронного засобу контролю. Підозрюваний Валентин Шаповал підтримав адвоката. Вважаю, що підозрюваний Шаповал може проходити до органів досудового розслідування, оскільки це підтверджується тим, що підозрюваний Шаповал підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину проти життя і здоров'я особи, з яким передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Також до ризиків я вважаю, що слід віднести, що про те, що підозрюваний Шаповал, отримавши, перебуваючи на волі, може вчинити всі необхідні дії з метою залякування свідків у кримінальному провадженні, оскільки вони є його сусідами, а також близькими родичами, що призведе до зміни їхніх показів або взагалі віддачі в подальшому показів. Застосувати запобіжний захід, цілодобовий домашній арест по місцю реєстрації та проживання останнього. Вбивство сталося у квартирі будинку номер 27 на вулиці Збараській. Вбитого чоловіка знайшли близько 23 години 31 липня. На його тілі були множинні колото-різані рани. Повідомив сьогодні керівник відділу розслідування особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. Подія внесена у єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Ця стаття передбачає ув'язнення на строк від 10 до 15 років або довічне. Сьогодні у Монастириськах запалили ватру 20-го міжнародного фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Лемки із 7 країн світу зібралися у Монастириськах. Вони обговорювали, як популяризувати лемківську культуру, повідомив співорганізатор фестивалю Олександр Венгринович. За його словами, у цьому зібранні взяли участь 19 осіб. Як готувалися до фестивалю та як пройшла зустріч лемків, дивіться у сюжеті Діани Ярошенко. Ми в урочищі Бичова, що на Монастирищині. Дрова, що за моєю спиною, сьогодні стануть ватрою фестивалю «Дзвони Лемківщини», повідомив співорганізатор фестивалю Олександр Венгринович. Сторож лемківської ватри Ігор Ванзеляк каже, дров на ватру привезли 6 метрів. Штефан Крицький, родом з села Криниця, з Польщі. На Лемківщині жив 9 років, розповів, як переселяли його сім'ю. В 45-му році, як вивозили в житких, ну і тато з мамою поїхали. Нас 8 дітей. І приїхали, місяць їхали через тих 400 кілометрів. Висадили нас на станції по Тутори біля Бережан. Ми місяць стояли в шатрі. Тато ходив, шукав, де якусь хату знайти по селах. Ну і знайшов
в селі Куропатники. Учасниця фестивалю Тетяна Савочка розповіла, яке значення дзвони Лемківщини мають для неї. Лемківщина – це білі сльози всіх, тому що молоді люди, тільки одружившись, змушені були з малими дітьми мати вибір – або в річку Сян, або їхати в невідомі землі, залишивши батьківську хату, залишивши все. І розсіяли всіх по великих землях. Також перед початком фестивалю відбулося міжнародне засідання лемків. Учасник засідання Андрій Ротко каже, в общині лемків у Торонто є 20 людей. В нас в Канаді ми проводимо такі події. На початку року ми маємо маванку, де ми когось організували окремо, як наша організація «Об'єднання лемків Канади». Тепер є маванка, яку організує Лемківська фундація, і ми беремо в ній уділ. Наступним подіям – це наша спільна кутя. Пішла Шват, ми збираємося разом і співаємо колади і передовжуємо ті традиції, які пам'ятаємо з дому. Наступним подіям – це є День родини, де на нашому лемківській оселі ми організуємо зустріч батьків, дітей, часто дідусів і внуків. І проводимо таку частину, де маємо сані, де діти їздять на санях, на санках. І це гуртує наступне покоління, що спільно, один раз в році, спільно наші родини мали нагоду ще зустріти. Наталія Гладик – представниця об'єднання лемків з Польщі. Співпраця між організаціями має велике значення, бо воно будує єдність. Ми можемо вчитися від себе, ми можемо собі допомагати, розмовляємо про актуальні проблеми, про якусь майбутність, про співпрацю. Особливо важлива справа, якщо йдеться співпрацю між молодими людьми, які гуртуються у всіх організаціях. Я тут в Україні, але і в Європі, і в Америці, чи в Канаді. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Офіційне відкриття фестивалю завтра. Триватиме він до 4 серпня. За словами Олександра Венгриновича, організовує захід Тернопільська обласна державна адміністрація, Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Метою фестивалю є популяризація лемківської культури. Сьогодні відбулися тренувальні заїзди чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед юніорів та юніорок, який проходить на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки у Кременці. Сьогодні другий день змагань, вік учасників від 15 до 20 років. Про це повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Старт змагань розпочався учора. Це кадри старту. Протяжність траси – 800 метрів. Змагання триватимуть до 4 серпня. Офіційні заїзди розпочнуться завтра. Тернопільську команду представляють 18 спортсменів, повідомив Анатолій Малищик. І на цю годину у мене все. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!